Отже, вітаємо з перемогою. Вітаємо з тим, що обрали кращим гравцем матчу фіналу. І Олександра теж вітаємо. Поділіться емоціями і враженнями від матчу і від фіналу. Ну, дійсно важко було, мабуть, але ну, вийшло красиво. Эмоции зашкаливают. Это, конечно, приятно всегда выигрывать. Тем более финал – это та игра, которая непредсказуемая, может развернуться в любой момент. Соперник достойный. Мне кажется, показали отличную игру для финала. 3-1. Были эмоции, была борьба, были стыки. Но нам повезло, мы забили, отработали, доказали, что мы имеем право быть на первом месте. Те, что отримав ось диплом кращому гравцю и ось це теж нагороду такую, як для себе, ну, для тебе, що це означає взагалі? Це для мене означає, ну, мені це дуже приємно. Це благодаря ребятам. Ребята мені допомагали. Ребятам спасибо большое. Це благодаря їм. Наскільки ось цей золотий дубль в чемпіонаті Одеської області в кубку допоможе команді зараз в чемпіонаті України в подальших матчах, надасть такого тонусу і підтримки моральної ще більше? Ну, все победы, они очень важны, они поднимают командный дух, они поднимают эмоции, добавляют уверенность команде, поэтому это очень важно для команды. Дякую, витаем. Спасибо большое.